Галичанка закладає фундамент. Львівські гандболістки повернулися з 10-денного збору, проведеного в Скадовську. У рідному місті і далі готуються до старту сезону. Перед новим ігровим роком у галичанки старі проблеми. Минулий чемпіонат команда закінчила п'ятою. Тоді клуб до останнього не знав, чи заявиться на чемпіонат, тому як такої підготовки до сезону не було. Цього року коштів на збір знову не знайшли. Довелося їхати в борг. Ми просимо елементарних якихось умов для нормального тренування. У нас сьогодні от двоє дівчат – це Стельмах з Батян, запрошується в національну збірну. Ви знаєте, що в грудні місяці національна збірна грає фінал чемпіонату Європи. От я думаю, що це має бути наше спільне бажання підготовити тих дівчат, щоб вони достойно виступили на чемпіонаті Європи. 4 роки поспіль львівські гандболістки виграють усі дитячі змагання в Україні. Галичанка є базовою командою молодіжної та юніорської збірних. Проте цього замало. Без належних умов результату не буде. Так, це насправді дуже фундамент для сезону. І коли вже на середині, можна сказати, вже на початку нового року, зимою, вже не вистачає сил, вже всі пропадають, і тренування вже здаються важчими. І якщо добре закласти фундамент це от літом, тоді буде вистачати протягом всього сезону. Наразі в команді немає ані масажиста, ані лікаря. Через це дівчата постійно травмувались, але галичанка все одно змогла влаштувати фінішний спурт. Ну, можна сказати, то, що ми підтягнулися, ми почали тренуватися, в нас якби з'явився якийсь інтерес, якесь прагнення, побачили, що можемо вигравати і старалися. Ну і звичайно, що ми кожного року додаємо, напевно, зараз на Україні єдина команда, яка хоча б трохи додає. Минулого сезону львів'янки обіграли усіх, крім ужгородських Карпат. Цього року при добрій підготовці галичанка претендуватиме на медалі. Напевно, Карпати зараз реально що сильніша команда. Ну, ми можемо боротися з всіма командами, але ж нам, напевно, треба бути всім в гарній формі, без травм, без проблем, і тоді можна буде боротися. В липні в грузинському Батумі наша юніорська збірна з пляжного волейболу посіяла 5-те місце на чемпіонаті Європи. Найкращим голкіпером турніру визнали Єлизавету Гельдзадінову. Різниця є між пляжним і класичним гандболом, тому що в пляжному гандболі він більш подвіжніший, треба рухатися, там набагато менше часу треба грати і на помилки, ну, для виправлення помилок майже часу немає. Новий сезон стартує вже наприкінці вересня. До того часу у клубі сподіваються знайти кошти, аби зіграти бодай один товариський турнір. Віталій Кулачковський, Олег Кухар. Головні новини Львова.